Україна переживає високий, трагічний, філософський, симфонічний період свого життя. І робота, яку ми назвали «Зоряне небо над головою» і «Моральний закон всередині нас», вона символізує це випробування, коли людина зі зброєю, під зоряним небом. Але я думаю, саме моральні речі сильні і правда на нашому боці, тому ми переможемо. Але для того потрібно справді вкладати сили, допомагати суспільству, заряджати його, емоційно підтримувати. Сподіваюся, наша виставка робить саме це. Дякую всім друзям, партнерам, фотокорам. Запрошую невтомно фотографувати, на фотоконкурс газети «День» подавати. Я не кажу, що я по цілій відвідувач очі виставки. Але я люблю такі речі, подивитися, воно знаєте, відкриває такі сторінки життя людини і миті, особливо миті життя, от, які тебе зворушують. Виставка «Газети День» завжди вражає. Цього разу вона теж така особлива. Зворушлива. Чіпає душу і тонкі струни. А особливо для діти. Фотографія. І бачиш душу художника, тому що фотограф – це теж художник. Ми в захваті.